Неможливо вкрасти рідний дім. Це те саме, що вкрасти повітря або вимкнути сонце. Для нас з вами Крим – це може бути спогади з далекого дитинства або щось нещодавнє, а для кримських татар – це рідний дім. І щоб вигнати з нього злодія, нам всім треба щодня щось робити. Кирим, без сини, онут Мадик.